Театралізовані вистави, музика в музеях, фаєр-шоу та різноманітні атракції. І все це вночі. Традиційно у місті двічі на рік, влітку та на початку зими, відбувається фестиваль «Ніч у Львові». Він став уже ювілейним, 10-м. Для нас акція – це є шалена любов до Львова. І ми хочемо показати, що немає значення, яка національність, які традиції в людей були. Тому що Львів – це, ви знаєте, це є не то, що окреме місто, це є окрема національність. Більше сотні нічних заходів упродовж вікенду. Всі ці дні музеї, храми, галереї, театри залишаються відкритими до ночі. Наразі поки нікуди, нас сюди запросили в гості, вирішили подивитися на виставу. Кажуть, має бути дуже гарно. Публіка дуже гарно сприймає це все, тому що це для них нове тут і кінопроекції, і костюми, і цікаві персонажі. Вони танцюють разом з нами, співають, гріються. Чимало людей зібралося у дворі театру імені Лесі Українки. Тут вперше відбулося вогняне та піротехнічне шоу від команди Violet Illuminate. Все справжнє, ніяких ефектів. Часті запитання, чи ми там чимось мажемось, чи посипаємо волосся, нічим абсолютно. Вогонь все натуральне. А на рахунок страху його немає. Опіки, звичайно, трохи бувають, особливо коли починаєш робити, коли починаєш тренуватись. Фестиваль «Ніч у Львові» має і своїх постійних відвідувачів. Катерина прийшла на фест разом з донькою, маленькою Яриною, яка здивовано розглядає всі конструкції у підземеллі театру. Тобі подобається тут взагалі? Так. А що сам подобається? Всесвіт, який крутиться. Я не вперше насправді на цьому. Ми ще підемо в ратушу, там в дворик ратуші відбувається багато. Взагалі насправді дуже багато класних заходів. Я сама колись брала участь у поетичному читанні, це було в музеї Галана. Ну, загалом це дуже класна річ. Упродовж року в місті Лев відбувається близько 100 різноманітних фестивалів, але саме «Ніч у Львові» змушує львів'ян та гостей міста закохатися у Львів по-новому. Цього разу вона зібрала 10 тисяч відвідувачів. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА Новини.